15 липня в залі засідань Миронівської міської ради відбулося 10-те засідання виконавчого комітету, на розгляд якого було винесено питання, що стосувалися життєдіяльності нашої громади. Обговорили ситуацію щодо відсутності світла у Миронівці та деяких селах громади. Мер розповів, що дане питання вирішується, виконуються всі необхідні роботи відповідними службами. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у бою воїнів-визволителів та мирного населення, яке гине від російських ракет. Ознайомившись з порядком денним, комітет розпочав свою роботу з розгляду питання про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Миронівській школі мистецтв на 2022-2023 навчальний рік. Тут, порівняно з минулим роком, змін немає. Ціни залишаються на тому ж рівні, що й попередні навчальні роки. Про погодження вартості платних медичних послуг з відновного лікування для комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» та про погодження вартості проживання дорослих та дітей в ДЗОВ «Зоряний» доповідав на виконкомі начальник відділу економічного розвитку та цивільного захисту виконавчого комітету Василь Петриченко. Відповідно, курсівка з 20 липня, пакет номер 1, 21 календарний день, буде коштувати 6540 гривень, 18 календарних днів – 5570 гривень, 15 календарних днів – 4695 гривень. Путівка в 21 календарний день буде коштувати 16600 гривень, 18 календарних днів – 14240 гривень і 15 календарних днів – 11920 гривень. Причому керівництво закладу просить, щоб часткову оплату за путівки проводили і місцеві жителі, а різницю компенсувала місцевий бюджет. Так, по першому пакету путівок, це, тобто по першому пакету 21 день 65% жителі платять громади, інше місцевий бюджет, там де 18 днів 70% платять жителі громади. Інший місцевий бюджет, і там, де 15 днів, 75% платять жителі громади, інший місцевий бюджет. Курсівки – 100% оплата. До цього це було безкоштовне. По питаннях про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 15 червня 2022 року номер 174 про створення Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Миронівської міської ради та про надання дозволу на вчинення правочину щодо оренди нерухомого майна від імені малолітнього доповідала начальник служби у справах дітей Оксана Бабкіна. Про затвердження складу житлової комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, інфраструктури та благоустрою виконавчого комітету Наталія Ющишина. На засіданні комітету міський голова Віталій Савенко назвав ще ряд інших важливих питань щодо життєдіяльності громади.